За задумом постановника Олександра Шиманського, балетна «Роксолана» збудована на контрасті кохання в українській, європейській та східній традиціях. Роман дуже обширний, і всі ситуації і життєві такі перипетії Роксолани, і вони, я вибрав тільки лінію кохання Степана, перші дії, українська дія, і потім друга дія східна. Обидві дії абсолютно протилежні одна одній. Перша дія, вона більш така лірична, не такого темпераментного немає, а вже в другій дії вона там закохана до без пам'яті. До того ж, друга дія більше насичена і конфліктна, з багатьма дієвими особами і масовими сценами. У постановці задіяно чимало молодих акторів. Виконавці головних партій запевняють, увійти в образ допомагають декорації і особливо музика. Звичайно, гарна музика, вона допомагає. Але розкрити сам образ султана Сулеймана, ще складність полягає в тому, що не дивлячись на те, що він правитель Османської імперії, наймогутнішої на той час імперії, передати те, як він був ніжний, який він був простий, поруч з Роксоланою, зі своєю коханою, улюбленою в гаремі, і показати цей контраст. Взагалі матеріал дуже цікавий, плюс зараз Роксолана, як сам матеріал, взагалі по Україні дуже такий став, якби, скажімо, відомим, так як дуже багато зараз серіалів турецьких у нас з'явилось на телебаченні, тому, думаю, нашому глядачеві має сподобатись. А от хмельницька Роксолана почувається серед двох чоловіків дуже органічно, запевнила виконавиця головної ролі. Складно, але можливо. Музика допомагає. У хореографічній постановці «Історія Настусі Роксолани» розкриється у новій оригінальній версії. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.